Велопішохідну зону облаштують звідси від вулиці Грабовського до вулиці Академіка Колеси. Довжина цього відрізку становить 250 метрів. Працювали над проєктом у комунальному підприємстві «Інститут просторового розвитку». Олег Шмід, директор цієї установи, розповідає, головне технічне завдання – укріплення схилу. Також тут замінять сходи та проведуть озеленення. Оскільки у нас по вулиці Коперніка знизу, з одної зі сторін бракує велодоріжки, ми вирішили зробити спільний велосипедно-пішохідний простір. Там дуже багато передбачено бетонних робіт. І таким чином нам вдалося запроєктувати сталу велопішохідну доріжку шириною 2,5 метри. У кількох місцях ми створюємо тераси, де будуть встановлені вуличні меблі, тобто лавочки, смітники, звідки буде відкриватися вигляд на нижню частину вулиці Коперніка. Окрім цього, тут встановлять 22 ліхтарі та декоративне освітлення. Архітектор Володимир Дідик каже, перш за все потрібно подбати про безпеку пішоходів та велосипедистів. Якщо говорити про самі рух велосипедів, ну він є чисто для тих велосипедистів, які хочуть тут зупинитися і відпочити, бо все-таки зручніше їхати низом. І майданчик, якщо говорити про відпочинок, якийсь таку невеличку зону, то він може бути тільки в тому поширенні, де ми зараз стоїмо з вами, і тут якраз можна було би то безболісно облаштувати. Єдине, оця ширина в тих вузьких місцях, от від вулиці Горбачевського, особливо до фіртки, вона є завузька. Де там може бути 2,5 метри, отак як написали, ну для мене це трошки незрозуміло. Вартість реконструкції – майже 4,5 мільйони гривень. В березні поточного року проведено тендер на якраз капітальний ремонт тротуару на вулиці Коперніка, верхня тераса від вулиці Гроборського до вулиці Колеси. Згідно вказаного тендеру, переможцем визначено чинно товариство з обмеженою відповідальністю «Трансбудторг». Вартість виконання робіт буде становити 4 399 000 гривень. За словами начальника відділу комунального господарства Галицької районної адміністрації Віктора Дубоняка, роботи розпочнуть через тиждень і мають завершити до кінця жовтня цього року. Катерина Садловська, Анатолій Киричук, ЮА Львів.